Мистецька формація «Миколаївська Моланка». Запрошую до студії «Говорить Великий Львів». Славний господарю, пусти нас до хати, завітали щирим серцем заколядувати. З Різдвом Христовим, з Новим Роком, щиро вас вітаєм, і дзвінкою колядою ваш дім звеселяєм. Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, ославить ваше життя, щоб ми в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, ославить ваше життя, щоб ми в мирі проживали і біди не знали. Вечір добрий, вечір файний, які гості незвичайні. Добрий вечір всім, шалом. Вітаю всіх телеглядачів за святковим телеекраном. Будемо сьогодні колядувати, допоки в студії не закінчиться горілчина і допоки нам заспіває Софія Федина. Йой, Маланю, що з тобою все діє? Дивлюся, а в неї личко вже блідніє. Вона в Єгипті не була цього року. Я ж просила хоч в хаті прибирати, а ти навіть з ліжка не можеш встати. А чого ти на неї нападаєш? Ти ж причини не знаєш. Ану, покажи, що ти в руках тримаєш? Повістка до військомату. Ми ж збиралися Маланку заміж видавати, а тепер що, її в армію відправляти? Слухай, якщо подивитися з іншого боку, в армії хлопців дуже багато, буде з кого жениха вибирати. Точно. Маланю, а що це стало? Що це стало? 2 роки в армії. Настало. Повістка в армію її прийшла, тому Маланка гірко плакала, не хочу в армію, о-о-о, не хочу в армію, о-о-о, не хочу в армію, о-о-о, не хочу в армію, о-о-о. Тепер її 2 роки не буде, Василь заміну швидко їй знайде. Хочу в армію, о-о-о, не хочу в армію, о-о-о, не хочу в армію, о-о-о, не хочу в армію, о-о-о. Добрий вечір, газдо, газдини, маласю, ледь до вас пробрався, ішов сусідам газ виключати і мусив від собак тікати.
Ну, а ви що думали? Люди тепер дуже збідніли. Всі такі нервові стали. Подякуйте, що поліцію до вас не викликали. Та в мене така робота. Та яка там та робота в тій газовій? Ніби ми не знаємо. Монополія у газі давно процвітає, а зарплата хіба в шефа кожен день зростає? Тепер підприємці будуть великі гроші за газ платити. То, може, скоро і я собі багато зароблю. Маланю, виходь за мене, досить нудьгувати, сумувати. Будемо жити і процвітати. Я хочу заміж! У дворі гостей багато, на своє весільне свято. Не запрошують з тобою, молодий з молодою. А на дворі, а на дворі вже весілля. А на дворі вже весілля. А на дворі цілий день буде весілля. Господарі, і з тим новим роком! Щастя, сили і здоров'я, і з новим доробком! Хай ваша родина красно процвітає! Живіть в злагоді, в любові! Христос се рождає! Коляда, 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 з новим Господа Христа! Застеляйте рушники, йдуть у двір колядники. Коляда, коляда, славим Господа Христа. Коляда, ти коляда, славим Господа Христа. Ти господарю трудився, урожай тобі вродився. Коляда, коляда, славим Господа Христа. Коляда, ти коляда, славим Господа Христа. Ой, коляда, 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 ой, коляда. Коляда, коляда, ой, коляда, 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 ой, коляда. Дай гостинець на дорогу, щоб достаток до порогу. Коляда, коляда, славим Господа Христа. Коляда, ти коляда, славим Господа Христа. Колядуєм, колядуєм, Христа Бога ми віншуєм. Коляда, ти коляда, славим Господа Христа. Коляда, ти коляда, славим Господа Христа. Коляда, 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 славим Господа Христа. Христос народився, славімо Його! А що то за чудо? Хороводи водить! Та то наша сімейна лікарка після зміни з розуму сходить. Ще один-два рік медичної реформи і психіатрична служба набуде актуальної форми. Як мене це вже дістало, грошей платять, а сил мало. Аліна, Ліна, наші не поїли каші, зусім лікували, про себе не дбали. Сію, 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 сію конопелечки, сію, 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 сію зеленесеньки. Вакциную, вакциную, молодесенька, щоб ви були здоровесенькі. Доброго вечора, лікарка. Доброго. Поки в реєстратурі записалась, поки свої черги дочекалась, то ледве вже до вас добралась. Та розказуйте, що вас турбує. Та от з козою вирішила їхати в Трускавець. Відпочити, водички попити. Але коза має такого страху вакцину зробити.
вперлася рогами, тупоче ногами. А ви хоч були в тому трускавці? Чи в тому трускавці хтось за якісь сертифікати питає? Та там ніхто про локдаун не чув і не знає. А навіщо взагалі від цієї вакцини страждати, коли можна ковід-сертифікат порішати? Головне це на питання. А потім можна і в трускавці відпочивати, і з ким хочеш комунікувати. Не слухайте того пана, що він вам торочить. Він тільки гроші збирає і людям голови морочить. Козю моя мила, маємо новину. Вау! Дає президент 1000 гривень за вакцину. То що, будеш тепер вакцинуватись? Maybe. Тобі ж збиратись. Ти будеш здорова і матимеш гроші. І підеш на всі концерти. Yes. Ти ж моя хороша. Я як Федеріко Феліні, дайте Оскара цій богині. Наше літо ваші на вітрині, хоче головну роль на кині. Я як Федеріко Феліні, дайте Оскара цій богині. Наше літо ваші на вітрині, хоче головну роль на кині. І вас усіх. На пам'ять впливає коронавірус. Вітаю у цьому році, кохання безмежно бажаю. Щоб в роботі досягали як найвищу планку, щоб достойно утримувати і жінку, і коханку. І щоб щороку зустрічали миколаївську маланку. Родина щиро вас вітає з Новим роком, зі щастям, здоров'ям! Христос все рождає! Христос народився, славімо Його! Христос народився, славімо! Христос Бог, поклін віддають, пастирі грають, чудо-чудо повідають, чудо повідають. Ла-ла-ла, вови в Леємі, вови в Леємі, весела новина. Новина, пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя витають, поклін вітають, пастирі грають, чудо-чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя витають, поклін вітають, пастирі грають, чудо-чудо повідають. Христос народився, славімо Його. В день святочного Різдва дзвенить усюди коляда. Велике щастя вам звіщає. Колядуйте, святкуйте. Христос все рождає. Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна.
Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина, прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, про мене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя мене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно. Миколаївська Маланка, дякуємо вам щиро. Вітаємо вас з різдвяними святами, зі старим Новим роком. Щоб вам весело жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи не хворіли і нічого не боліло. Щоб вам до віку добрі кохалось, любилось вірно, не розлучалось. Щоб вам лилися річки медові, і щоб ви завжди були здорові, щоб вечорами не сумували, телеканал НТА переглядали в онлайні, щоб із завзяттям усе робили, як матір нашу обітовану землю любили. Здоров'я, втіхи, пошани від світу, щасливої, много і благає літа. Многая літа, літа, многая літа, многая. Прощавайте, ми вже йдемо, але на другий рік ми знову прийдемо. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає. Христос се рождає. Старий рік минає, новий наступає. Христос се рождає. Дайте Христос все рождає.